Предложите компанию, которая будет обслуживать. Дайте список домов. Запропонуйте компанію, яка буде вас обслуговувати. Дайте список будинків. Не треба мені там встановлена, не встановлена форма і так далі. Приготуйте договори, які у вас є. Ось дивіться, як можна працювати. Ось чи можна так працювати. Да не оріть ви, я не з вами розмовляю, єнті. Послухайте. Поэтому продолжаем. Скажите свою позицию конкретно. Вам надо отменить полностью конкурс. Место для людей Николаев, все точно. Півтори години люди вимагали припинити угоду з керуючою компанією. Розмова тривала на підвищених, і міський голова пішов із зустрічі. Кроме того, что у меня есть обязанности городского головы, у меня есть еще есть чувство личного, собственного достоинства. Я не собираюсь здесь, вот в такой манере с вами общаться. Я ухожу с этого заседания. Щоб мер в односторонньому порядку своїм рішенням розірвав, оскільки це незаконно. Це не відповідає бажанням людей, вимогам. Ми не хочемо бачити цю керуючу компанію у себе. У нас є ЖЕК-пілот, який прекрасно, не дуже добре, але справлявся.